22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Цього дня 1941 року почалась німецько-радянська війна, під час якої українці потерпали як від нацистської агресії, так і від дій комуністичного режиму. За різними оцінками, у Другій світовій війні загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. Зараз історія повторюється. В 2022 році тисячі українців змушені потерпати від кривавої війни, переживати геноцид, табори, жорстокі звірства окупантів та примусову депортацію.